Вітаю вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Ви дивитеся або слухаєте телеканал UA Донбас. Мене звуть Максим Бондарєв і це проект «Тема дня». 13-ту добу гірники шахти імені Капустіна знаходяться під землею. Ця шахта належить до ПАТ «Лисичанськвугілля», генеральним директором якої є Валентин Кисельов. На підтримку цих гірників в різних містах, зокрема в Червонограді, Лисичанську та Кривому Розі, були проведені мітинги. Мітингуючі підтримували їх вимоги, зокрема ті, хто знаходяться зараз під землею на шахті імені Капустіна, вимагають погасити заборгованість по заробітній платі. Також до шахтарів туди, під землю, спускались народні депутати і представник омбудсмена Павло Лисянський. Вони підтверджують вимоги, що шахтарі хочуть погасити заборгованість. Сьогодні про причини та шляхи вирішення ми будемо говорити на цю тему з народним депутатом України Сергієм Шаховим. Ви теж можете долучатись до цієї розмови 050 210 08 98. Ставте свої запитання цьому народному депутату або просто висловлюйте свої думки з приводу цієї теми, яку ми обговорюємо. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Дякую за те, що прийшли до нас у студію. Дякую за те, що запросили. Я хотів би почати розмову з того, що на мій особистий погляд, народним депутатам все ж таки вигідно бувати от в таких місцях, де є соціальна напруга. І ви активно висловлюєте з цього приводу, так, з приводу шахтарів, активно обговорюєте цю тему на різних телеканалах. Мені все ж таки цікаво, так, окрім от такого заробляння політичного рейтингу, наскільки ви та інші народні депутати, які обговорюють цю тему, вони розуміють причини цієї ситуації. От якщо говорити більш детально про шахту імені Капустіна та ПАТ «Лисичанськвугілля», ну от на ваш погляд, які причини економічні, здебільшого, можливо, технічні, що от виникає така ситуація? Я син шахтарів, тому у мене це болить. Царство Небесне моїм батькам. І сьогодні шахтарі – це та професія, яка саме годує і може годувати нашу державу. І дати до державного бюджету плюс 5% ВВП. Бо цього не розуміє або дуже сильно розуміє Кабмін. Саме міністр Насалик кишеньковий, олігархічний. Він міністр енергетики та палива та вугільної галузі. А також Гройсман. Саме за спиною Гройсмана сидить кишеньковий міністр олігархів. Ви правильно сказали, що деякі політики граються на цій темі шахтарській і на газовій темі перед виборами президентів, перед виборами там, парламентів, парламентарським. Але для Шахова це не ігра. Коли я дивлюся, що шахтарі сидять в шахті 600 метрів під землею, вже 13 діб із 33 шахтарів, які там сиділи, вивезли 20 до лікарні, я би хотів би весь Кабмін засунути в шахту, щоб вони там посиділи. Почекайте, а причини, ви знаєте, ну от який економічний стан на цій шахті? 5 місяців не виплачується заробітна плата. Не тільки на шахті Капустіна. Це і Львів вугілля, це Волинь вугілля, Кіровоград вугілля, Селіда вугілля, це Первомайськ вугілля, Лисичанськ вугілля. Я неодноразово звертався до прем'єр-міністра, до президента, до парламента негайно звернути увагу на стан державних шахт. З 1991 в історію було 249 шахт, якщо не помиляюся, державних. Залишилося 33. І 27 років тихим сапом знищують державні діячі, кабінети міністрів знищують вугільну галузь. Для чого? Сьогодні везеться вугілля звідки? Африка, Америка, Росія. І контрабандою з ЛНР, ДНР. Що зробили військові під час того, що заборонили ввезення вугілля з окупованих територій? Що вони зробили? 70 тисяч шахтарів залишилися без роботи, поїхали працювати в Москву, поїхали працювати в Пітер, поїхали працювати до Ростова. Так було в 93-му році, коли мої батьки мене залишили на бабусю і поїхали заробляти гроші в Росію. Мого батька привезли в Урній, навіть по-християнськи не похоронили. І також сьогодні роблять кабінет міністрів шахтарями, які в нашій великій країні, мирній країні, треба відбудовувати шахти. І є певний проєкт у інвесторів, які можуть вкласти 500 мільйонів доларів. Це невеликі гроші за рахунком для всієї країни. І заробить 9 шахт, 18 мільйонів тонн дадуть на гора.
того вугілля, якого не вистачає в нашій державі. Давайте про інвесторів трохи пізніше я хотів би поговорити. Але от зараз все ж таки про причини. Ви говорите про те, що винен Насалик, винен Гройсман, винен міністерство, але ви не називаєте причини. Ну от ви їх розумієте? Причина я пояснюю. За цим стоїть олігархічні кола, в яких є шахти, я вже сказав, в Африці, в Америці. Я зробив відповідні запити до Гройсмана з вимогою дати негайно мені документи, звідки везеться вугілля. Поки що не дали цих документів, бо вони думають, як правильно відписатися, але від Насаліка я відповідь отримав, що 80% вугілля везеться з російських шахт, 20% з Америки і з Африки. Хто рахує сьогодні населенню за схемою Notre-Dame плюс через НКРЕКП ціну на електроенергію? Саме олігархи за цим стоять. Це Грігорішин, який володіє сьогодні повністю системою обленерго, ЛЕО, Луганське енергетичне об'єднання, яке зареєстровано в Луганську і нібито вимагає сьогодні з України, з кишені в людей заплатити 5 мільярдів гривень. Вони отримують і з російського бюджету, і з українського хочуть отримати гроші за електроенергію. Далі. Хто стоїть сьогодні за газовими свердловинами? Хто стоїть сьогодні за електроенергію? Трохи відхиляємося від теми. Так, сьогодні обговорюємо саме проблеми шахтарів. Ну от ви постійно критикуєте... Я думаю, слово «постійно» буде без перебільшення, так, що ви критикуєте, зокрема, Насалика. Хотів би додати трохи інформації. Він вступив на посаду 14 квітня 2016 року. А борги перед шахтарями, і, зокрема, перед шахтарями Лисичанськвугілля, вони існують з 2015 року. Тоді, в 2015 році, розмір заборгованості складав 525 тисяч гривень. Наразі він... значно більше, вже в мільйонах. Під Новий рік буде 2 мільярди гривень. От він заступив на свою посаду, було 500 мільйонів, а сьогодні 2 мільярди гривень заборгованість буде до Нового року. І кожен місяць так, але... 350 мільйонів накопичується. Так, але десь здається, що проблема тут не безпосередньо в керівнику, а взагалі в тому, що галузь застаріла. Ні. Скажу так, що... В нас вистачає вугілля, наприклад, в Луганській області, за інформацією спеціалістів, фахівців, за інформацією макшейдерів, в нас є приблизно 100 мільйонів тонн вугілля. Беріть, розробляйте, давайте нову кров вугільну галузь і працюйте. Я ще хочу сказати, немає сьогодні проєкту в Міністерстві вугільної промисловості, який міг би запрацювати от завтра. Він є у інвесторів, яких я привів в державу, які готові вкласти, не в державі взяти, а готові вкласти 500 мільйонів доларів в державу, але дайте тільки державну гарантію, що завтра олігархи рейдерським шляхом не відберуть вкладені гроші інвесторів держави. Ви думаєте, хтось на це повівся? Ні. Я звертаюся до Насаліка, він поїхав відпочивати на Сейшели, під час, коли шахтарі сидять в шахті сьогодні. І це не критика, це біль моєї душі сьогодні, біль шахтарів. Сьогодні вони перекрили в Лисичанську вулиці, до них ніхто не приїхав. Перекрили центральний проспект, до них навіть ніхто не приїхав з міністерства. І Кісельов сьогодні, до речі, який знає, що його відстороняють. Все ж таки я добився того, щоб Кісельова відсторонили від посади генерального директора Лисичанськвугілля. Він ліг на лікарняний. Отак роблять всі чиновники повністю. Вони чекають, поки міністр приїде з відпочинку з Сейшел, після цього призначить знову таки Кісельова і так далі. Я хочу, щоб було розслідування. Об'єктивне розслідування, хто сьогодні не виплачує заробітну плату. І це об'єктивне покарання кримінальним. Від 3 до 8 років позбавлення свободи. Хоча хотілося б, хоч директора шахти, хоч директора Лисичанськвугілля, а треба риба гніє з голови, а це саме Насалик. Треба карати міністра. Я пропонував, є пропозиція, як вирішити цю проблему. Лавро, на хвилинку. Повинні всі профспілки зібратися за круглий стіл, вирішити і звернутися до президента, до прем'єр-міністра, до Верховної Ради, до трьох гілок влади, щоб вони звільнили повністю з посади міністра, а може і прем'єр-міністра за цей злочин, і призначили українського нормального міністра енергетики, палива та вугільної галузі саме гірниками,
гірниками. Сьогодні я видав посвідчення гірнику з шахти Первомайської, переселенцю, Валентину Нежданному, який з'явився правильно нежданно, прямо під Міністерством вугільної промисловості. Саме такі люди повинні заходити, ставати директорами шахт, фахівці і міністрами. Зараз, пане Сергію, я хотів би додати трохи інформації. Ви все ж таки продовжуєте критикувати безпосередньо міністерство, так, Ігоря Насалика. Наші журналісти, вони звертались в Міністерство енергетики та вугільної промисловості і отримали відповідь, чому ж існує ось ця заборгованість перед шахтарями по заробітній платі. Зараз зачитаю окремий шматок цього документу. Зокрема, зазначається, що ось ця заборгованість по заробітній платі, вона виникає внаслідок об'єктивних причин. За 9 місяців 2018 року ПАТ «Лисичанськвугілля» видобуто 234 тисячі тонн рядового вугілля, що становить 64,6% від встановленого плану, тобто план не виконаний до кінця. З видобутового вугілля вироблено 114 тисяч тонн товарної вугільної продукції на суму 250 мільйонів гривень. Невиконання плану з виробництва товарної вугільної продукції призвело до втрати 263 мільйонів гривень доходу, витрати із собівартості товарної вугільної продукції становлять 597 мільйонів гривень. У результаті ПАТ «Лисичанськвугілля» за 9 місяців 2018 року отримало збитки 346 мільйонів гривень. Я так розумію, що от проблема безпосередньо в застарілому обладнанні і в тому, що собівартість видобутку вугілля, вона значно вища. Тобто працювати треба в цьому напрямку. Безумовно. Все обладнання на всіх шахтах державних застаріле. Давайте зазирнемо всередину. Що в Лисичанськвугіллі, які лінії купувалися в Китаї, і депутат Верховної Ради від Лисичанська, який практично купив цю лінію і стояв за цим, скільки було грошей вкрадено. Далі, обладнання, яке на Первомайськвугілля, на 300 мільйонів гривень повинні були закупити насоси, які відкачували воду з території ЛНР, такого. Де ці обладнання? Я зробив запити відповідні на підприємстві, на якому повинні були закупити це обладнання, а мені дали відповідь. На заводі не закуповувалися такі насоси. Вони їх нібито відшаманили, поставили і 300 мільйонів вкрали разом з губернатором Гарбузом, який був ще, який ховається постійно теж на лікарняному. І такий і Мірумян, який був, якого шахтарів винесли з його кабінету, який досі сьогодні сперечається, чи він директор генеральний Первомайської вугільної, чи ні. Шахтарі його винесли за те, що він своїй бухгалтерші нарахував 300 тисяч премії. Вони преміями сьогодні міряються. «Нафтогаз України» 1,5 мільярда премій собі нарахували, а ці 300 тисяч бухгалтерам видають. Коли шахтарі не доїдають, тормозок получають, в якому гніли огурки, і несуть додому, дітей годують, тому що зарплату не отримали. Так вам скажу так, ви правильно говорите, що сьогодні немає того нового обладнання. Чому немає? Генеральний директор «Лисичанськвугілля» на шахту Капустіна мені доповідають шахтарі, інсайдерівська інформація, що закуповує арку, закуповує деревину в 4 рази дорожче. Ми, з ним це обговорювали в телефонній розмові, на жаль, не можу наразі я так можу дати можливість, хай... Але він зазначив, що от, мабуть, ви цитуєте Едуарда Всеволодського, він був в цій студії, так він сказав, що Валентин Кисельов закуповував начебто за завищеною ціною. В той же час Валентин Кисельов от в телефонній розмові мені сказав, що це минулорічна інформація, що можна купити арки за 5 тисяч гривень, тобто дешевше. От, Максим, давайте почуємо один одного. Хай Валентин Кисельов зараз зателефонує в студію і скаже Шахову, що він так робив. Його місце – це тюрма. І він повинен за це відповідати, повинен сісти в тюрму. Якщо він так скаже, що він міг закуповувати, він закуповував, а чому він в 3 рази дорожче закуповував це обладнання? Наприклад, на сьогоднішній день можна купити деревину по 1000 гривень. Чому він її купував по 5000 гривень? Чому сьогодні тендери вони проводять непрозорі? Чому вони сьогодні закуповують арку, яка гніла і рушиться шахта? Наприклад, шахтарі сиділи в шахті і досі сидять 13 діб, і там був обвал. В шахтах буває обвал. А коли я спускався в шахту до шахтарів і проходився там взагалі настільки все, воно завтра вже рухне. І ми не знаємо, коли, в який час шахтарі будуть... Давайте зараз послухаємо безпосередньо коментар Валентина Кисельова.
ми попросили його прокоментувати ось цю ситуацію зі страйком гірників та виплатою заробітної плати. Увага на екрани. ПАТ «Лисичанськвугілля» за 9 місяців поточного року спрацював на 100 тисяч тонн додатково в порівнянні з минулим роком, краще набагато. По шахті Капустіна було постійно таке питання, яке не давало працювати ці шахти, це стрічковий конвеєр по стволу. Я його повністю поміняв, переобладнали, тобто провели в робочий стан. Інше питання, які стримували виробництво на цій шахті, так само поміняв. По-перше, треба вирішити питання фінансування підприємства, тому що ми відвантажуємо вугілля на ДВП, на Держвуглепостач, а вже другий місяць не по причині не надходить ні на технічне оснащення, ні на зарплату. Звідти взялась така напруженість у колективах і на підприємство. Розумієте, це питання треба вирішувати. Я цим і займаюся, тому я і переїхав сюди і займаюся цим системно. ДВП повністю зупинила нам фінансування. Держвуглепостач. Був розрив бюджетних програм, і треба виплачувати зараз рахунок коштів від реалізації. А їх не дають, а люди сидять, їх вимагають. Держвуглепостач нам на сьогодні винен 45 мільйонів гривень. Якщо б він з нами розрахувався, ми багато яких питань по зарплаті, по технічних напрямках вирішили, навіть розвиток забезпечили. Зараз мали змогу почути коментар Валентина Кисельова, генерального директора ПАТ «Лисичанськвугілля». Він безпосередньо ось цю заборгованість з заробітною платою шахтарів пов'язує з тим, що Держвугілляпостач не розраховується з ними за поставлене вугілля. Якщо б вони, Держвугілляпостач, безпосередньо розрахувались, то тоді б ось ці шахти, шахта Капустіна, зокрема, могли б отримати кошти і заборгованість би була погашена. З вами я зараз би хотів почати обговорювати наступне питання. Тому що ваша думка, ну, ваша позиція в цілому чомусь незмінна. Да, ваша позиція вона незмінна, я так дивлюсь. В той же час, в першому читанні був прийнятий держбюджет на 2019 рік. Відповідно до нього передбачено зниження фінансування, зниження видатків на безпосередньо вугільну галузь. Ви проголосували за цей бюджет, і в мене от відповідно в першому читанні за основу і в цілому. Ви голосували двічі, за проголосували. Конечно. Так, і от в мене питання, чому відбувається ось це скорочення видатків на вугільну галузь? Перш за все, вугільну галузь і було внесено 1,5 мільярда гривень на реконструкцію. В п'ятницю пройшла нарада у Гройсмана, я був присутній, піднімав це питання, що і піднімав це питання КУЦ, губернатор Донецької області, що 1,5 мільярда – це крошки со стола Барського, саме у Гройсмана. Треба як мінімум 5 мільярдів гривень для того, щоб відбудувати шахти. 5 було в минулому році, в цьому 3,5. Почуйте мене. Тому треба вносити ще зміни, і наш край це відповідно зробить, щоб ми це повністю внесли до бюджету. Чому я голосував в першому читанні? Тому що бюджет – це головний фінансовий закон нашої держави. Він буде все одно проголосований. Не треба маніпулювати цим питанням, як це робить постійно Опоблок. А після цього вони бігають до прем'єр-міністра і все ж таки одно голосують і підтримують своїми голосами всередині парламенту. Тому не треба ховатися за цим, треба просто чисто правду говорити людям. Тому я максимально зроблю для того, щоб було нормальне відповідне фінансування. От мене цікавить безпосередньо, чому зниження? От зараз вже не є зниження, почуйте, зниження по субсидіям, оце зниження. Зниження видатків на вугільну галузь, це чітко зафіксовано в законопроекті. Почуйте мене ще раз, Гройсман чітко на нараді сказав, що повністю фахівці сьогодні працюють в напрямку в цьому, щоб збільшити фінансування на розвиток вугільної галузі і модернізацію. Я йому зазначив, що є інвестори в розмірі $500 мільярдів в нашу державу. Головне, щоб сьогодні Кабінет міністрів і Верховна Рада дала гарантію інвестору. Почуйте, не державних грошей. Інвестор готовий зайти в нашу державу і на паритетних началах з державою відбудовувати вугільну галузь. На що здивовано на мене подивився Гройсман і сказав, що він зверне на це увагу. Не треба, може, і державних грошей. За 27 років на вугільну галузь було витрачено тільки, почуйте, 30 мільярдів доларів.
Вони розійшлися по чиновничих кишенях, як кишені Кисельова, як кишені Мірумяна, як такі міністри були, керували. Ну, почекайте, у вас є доказ? От ви говорите, розійшлися по кишенях. Всі документи відповідні. Всі документи відповідні є, що, наприклад, шахта 10-та Волинська. Волинська 10-та постійно фінансується, як в пісок ллють воду. І недофінансовують. Недофінансована вугільна галузь. Тому з 249 шахт державних було, залишилося 33, і всього 3 сьогодні шахти прибуткових. Ми не говоримо зараз за шахту Капустіна. Я кажу сьогодні Селідовугілля, Мирноградвугілля. Ми сьогодні говоримо за Волинську 10. Ми сьогодні говоримо за Кіровоградвугілля. Ми сьогодні говоримо за Луганськвугілля. За всі сьогодні вугільні області, де добувається сьогодні чорне золото, практично збиткові. Чому? От давайте чому тут зараз, пане Сергій, Максим, давайте хвилинку, зараз подивимось коментар. Чому сьогодні приватні шахти дають прибуток? Чому шахтарі ходять з первинним допомогою? І є канагонки, є обладнання. Ми зараз це продовжимо обговорювати, так, тільки подивимось один коментар. Зараз пропоную подивитись відеокоментар представника безпосередньо з Міністерства енергетики та вугільної галузі. Він прокоментував, яким чином саме відбувається погашення заборгованості по заробітній платі шахтарям. На заседании Кабинета министров было принято решение выделить 300 миллионов гривен. На настоящий момент оформляются все соответствующие документы для того, чтобы на этой неделе 300 миллионов пошло на выплату заработной платы шахтеров. По этому конкретному предприятию питание будет решено тогда, когда Минфин даст разъяснение, на какие це на поточну заробітну плату, чи це є і погашення заробітної плати. Якщо поточне і погашення, це ну, мільйонів, я думаю, там 25, а то може більше. Почули зараз коментар представника міністерства. З вами хотів би продовжити ось це питання обговорювати, яке ви розпочали, і додати трохи інформації, що от в Німеччині в цьому році закриваються дві останні шахти. Вони виконали план видобутку вугілля, і тепер в Німеччині шахт більше не буде. Всі шахтарі, які там є, вони пройшли різні курси перепідготовки, перекваліфікації, і вони тепер будуть працювати на різних інших роботах. От скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що наразі шахти в Україні потребують постійних дотацій з боку держави, чому не піти таким шляхом? Перш за все, давайте звернемо увагу на приватні шахти, за які почав говорити, чому вони прибуткові. Чому господарник приватних шахт годує шахтарів, вдягає шахтарів, саморятівник є в шахтарів, а в наших шахтарів, які в державних шахтах працюють, за яких повинна дбати держава, немає цього. Ну, але так не всюди. От, наприклад, шахта Котляревська, частина цієї шахти, вона орендована приватним підприємством. І цей приватний підприємець, він належить до сім'ї Віктора Януковича. І я спілкувався з представниками шахти Котляревська, зокрема з членкиною профспілки. Вона сказала, що ця частина, яка орендована, вона взагалі не працює. І сама шахта Котляревська не видобуває вугілля. Вибачте, будь ласка, цієї інформації в мене немає. Я зроблю відповідні запити з вашої заяви, щоб мені дали на гора ці документи, я хочу їх почитати. І чому сьогодні шахтарі є в такому жебрацькому стані на шахті Котляревській. Дякую вам за інформацію. Те, що стосується сьогодні наших шахт державних, ще раз хочу сказати, не треба порівнювати Німеччину, Англію, де Маргарет Тетчер закрила всі шахти. По сьогодні вже Маргарет Тетчер немає, але шахтарям і їх сім'ям виплачується дотація. Шахтарі були перепрофільовані, їм дали нормальну роботу, а в нашій державі шахтарі йдуть в Польщу сьогодні. І молодь сьогодні тікає з нашої держави. Але ж можливо взагалі ці кошти виділити на перепрофілювання. Почуйте. В Німеччині виділили кошти на перепрофілювання, а в нашому державному бюджеті, що Гройсман не виконує сьогодні закон 8362, Гройсман, і повинен бути відповідати, і кримінальна відповідальність за це буде, не спрячеться за прем'єр-міністром, за цією посадою. Так от, в Німеччині такого би не було.
Півтора мільярди гривень повинні були одразу сплатити. Вже правобій поставив свій підпис, президент поставив свій підпис на цьому законі. Повинні були дістати з бюджету, навіть не виплачувати півтора мільярди гривень премій Коболєву в НАК «Нафтогаз», а півтора мільярди гривень повинні віддати були шахтарям. Те, що стосується, з вами погоджуюся, що не всі шахти сьогодні прибуткові. Але після Другої світової або вітчизняної війни наші діди вичерпували котелками або ложками воду, щоб розбудувати шахти на Донбасі. Кров'ю вирішили питання. Пане Сергій, але час все ж таки змінився. Нічого не змінилося, ще погіршилося. Так от наші діди залишали шахти, які повністю відбудовували. А сьогодні вони руйнуються. Щоб з Кузбаса везли вугілля, щоб з Америки везли вугілля. Шахтарі сьогодні не те, що ненавидять, просто шахтарі аполітичні. Вони мовчать і чекають свою заробітну плату. Але коли шахтарі піднімаються на гора, от шахти, 13 шахтарів сьогодні залишилося в шахті, наприклад, в Капустіна, 12 діб вони вже там сидять. Коли піднімаються, ми бачимо, Селідова почала страйкувати, вже Львів підтримала страйкувати. В 93-му році, коли ми з батьком стояли на площі з касками, ми зняли практично Кравчука. І він написав заяву, пішов зі свого поста. Так же ми зняли тоді весь Кабмін. І сьогодні шахтарі можуть це зробити. Треба просто, вони доводять до кипіння шахтарів. Шахтарі, ну кажу ще раз, вони аполітичні. Але якщо вони повстануть, це буде біда. Я не хотів би, щоб сьогодні був четвертий вже Майдан і кровавий, наприклад, від шахтарів. Не треба їх доводити до такого стану. Давайте закінчувати нашу розмову. Сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України Сергієм Шаховим, обговорювали проблеми шахтарів, зокрема говорили про причини виникнення такої заборгованості, саме заборгованості по заробітній платі. Судячи зі слів пана Сергія, стає зрозумілим, що на його думку проблема саме безпосередньо в Міністерстві вугільної галузі та його керівнику Ігорю Насалику. Намагалися сьогодні обговорити також економічні та технічні причини, зокрема застарілість шахт та можливість якось направляти кошти, наприклад, на перепрофілювання ось цих шахтарів. Поки що це питання залишається відкритим. Мене звуть Максим Бондарєв. Любіть людей та думайте головою. Побачимось вже завтра о 19:20. До зустрічі!